Друзі, всім привіт! Є автомобілі, котрі колись на піки своєї популярності, вони коштують дорого, і навіть виходить машина там рік, другий, третій, вона все одно коштує дуже-дуже дорого. І був, чесно кажучи, такий момент, ну, напевно, роки три назад, ще два, чотири, коли нас нудило від цього автомобіля, що ми їх обирали пачками. Тобто в день могло бути запросто там 3-4 таких автомобіля до огляду. Але пройшов деякий час і ціна така хірак, і зараз машина коштує трошки дорожче, ніж Ланос, ну грубо кажучи. І сьогодні мова саме піде про такий автомобіль. А що це за машина? Та ви, напевно, вже з обкладинки узнали. На обкладинці буде? Не буде? А що це за машина, зараз ви побачите. Удар в цю сторону. Зроблено все ось такими от дефектами. Ой-ой-ой. Вони просто взяли, пошпаклювали полку, блін. Вони оці от кромки всі вигнивають. Перефарбовувався поверху ще раз. По фарі, десь по пластику, по кронштейнам пройшлось. Навіть якщо інший, він виглядає гірше. Я це називаю правильні диски. То це на виході далеко не факт, що це дуже кончена і ублюдочна машина. Як ви зрозуміли, інтриги не вдалося, і ви вже знаєте, що це Ford Mustang. Ну, я розкажу трохи більше. До нас звернувся чоловік, і треба Mustang десь 15-16 року для того, щоб, ну, просто щоб він у нього був. Бюджет у нього плюс-мінус нормальний, він відразу, мені пофіг, який мотор. Але мотор саме в Mustang не пофіг. Я зараз поясню чому. Якщо, наприклад, 3-4 роки назад ми обирали 2.3, ще нормально можна було обрати незадірістий двигун, там, де він ще живий, там, де ще нема задірів, там, де нема коксу на клапанах, все було раніше. Але час іде, пробіги зростають, за моторами не дуже класно дивляться, і вони становляться в состоянні все гірше і гірше. І зараз знайти 2.3 отак швидесенько, ну, щось не виходить у нас. Навіть серед того, що у нас небагато машин, ми все одно не знаходимо нормального 2.3. Тому перевели взгляд на 3.7. До речі, 2.3, 3.7, він не сильно вступає потужності. Ну, в 2.3 310 кубіляк, а в 3.7 літровому їх всього 300, тому що він атмосферний. Але є одне дуже велика різниця. 3.7 мотор – це, можна сказати, майже вічний мотор. З ним нічого не відбувається. Я вже мовчу про 5-літровий V8. Ну, ви знаєте моє відношення до V8. Не буду тут, тому що таких машин майже нема в Україні, їх є одиниці. Тому зараз на V8 ми свою увагу не зупиняємо. Але 3.7, його досить, ще достатня кількість. І я хочу сказати, що може бути кончений кузов, може бути усосана машина, в хлам може бути кончений салон, розорвана вся, але двигун майже завжди 3.7, він живучий. Тому, якщо дивитись 2.3 і 3.7, то, звісно, краще дивитися 3.7. Саме по такому шляху ми пішли. Ми 2.3 відсіли, даби не втрачати марно час, і почали дивитися лише на двигун 3.7. До речі, треба сказати, що хлопець за нас зайшов з замовленням, я хочу під ключ, я хочу, щоб мені повністю обрали. Але ми подивились ту купу, що є автомобілів, дуже багато відсіялось, от відразу все відвалилося. Більш-менш живих залишилось лише два автомобіля. Який сенс брати людину під ключ, коли є всього два автомобіля? Нема. Тому ми взяли на експерт на день. Це, по-перше, майже вдвічі дешевше, а по-друге, ми все одно закриємо питання з усіма автомобілями, що є. Тому лише два автомобіля до огляду, ну, 2.5, тому два, дивимося. Доброго ранку, от варіант номер один. Ми тут маємо по Карфаксу удар в цю сторону і трошки удар в цю сторону. По зазорам, бачу, трохи є проблеми. Оцей стик, крило, капот, бампер, фара, тим більше в тій зоні, дуже складно відновити, якщо був якийсь удар на тайванських неоригінальних деталях. Прикольно, що він на таких канонічних для Мустанга дисках. Я це називаю правильні диски, тому що вони типу по стилю як ретро, як в оригінальних колись Мустангах. Початкові показники з даху, зазвичай він не фарбований, це 110-130 показники. І поїхали далі. Тут вже стійка буде фарбована. Воно трошки відрізняється по кольору. І ми маємо дуже помітну незаводську шагрінь. Бачите, така як апельсинова корочка. Типу така поверхня. Робили це по
оцю лінію, щоб не було видно перехід. І зроблено це ось такими от дефектами. Тобто це вже відвалюється лак. Ну і це не дуже добре, це погано. 180, 196, 180, 1500, 3000. Отут от зона добра, так добре ще зашпакльована. Це, в принципі, видно навіть під брудною машиною. От, дуже негарна зона. Показую. Тут будуть проблеми в 100% на цьому крилі. Це крило треба буде перероблювати. Отут от ми бачимо вже рижик. Ці двері теж фарбовані. Теж зі шпаклівкою. От. Крило, да, Тайвань. Фарбовано. Намагалися під прибор. Чому Тайвань, кажу, тому що зараз поясню, коли відкриємо капот. Тут проблеми з зазорами. Виглядає не дуже. Попередку. Оці зазори, капот теж Тайвань. Капот теж не оригінал. Зараз будемо розбиратись. Зазори, спостерігайте. Повністю різні на всю довжину і при тому ще отак от з цього ракурсу. Тобто тут у нас збігається, а тут воно йде горбом. Капот теж само собою фарбований, намагалися під прибор 110-120. Бампер фарбований теж от в такому стилі. От оце все зафарбований під лаком, під фарбою бруд. Так, ця фара запотівша. Я би її полірував. Ну, я і туп теж полірував би пластик. А, і вона, бачите, якщо та тримається нормально, то ця просто болтається в корпусі. Зламане кріплення, це погано. На ямках будете їхати, у вас буде труситися світло. Це, ну, мінімальне, що із мінусів. Стійки так само фарбовані. Та сама історія по зазорам, бачите. Тут третина пальця, тут півпальця залазить. Я вже розумію, що якість ремонту, відновлення, ну, м'яко кажучи, погано. Двері теж фарбовані, 170, тут 200, тут теж фарбовано, 300. І по задку питання по бамперу, бо з двох сторін просто це, ну, жах. Вон внутрішні видно через... Тут от внутрішні видно, а з іншого боку воно вплотну до металу. По факту. У нас не фарбований тільки дах, кришка багажника і все. А те, що фарбовано, фарбовано погано. Задні крила обидва в шпаклівці в великому слої. Це крило там 2 плюс міліметра, це крило під 3 міліметра заднє. Плюс те, що фарбовано, фарбовано з брудом. Я вам показував, і те, що фарбовано, вже відвалюється сам лак по стійці, по криші. По капоту. Коротше, кузов мінус. Так, поїхали салон. Так, салон дуже брудний. Я вже це бачу. Не знаю, передасть це камера чи ні, але оце все, це просто бруд суцільний. От в такому стані у нас салончик. В такому стані у нас сидіння. Дуже брудна машина. Кермо перешите. Це вже не шкіра, це замінник. Тут у нас все брудне, все печально, як то кажуть, виглядає. Ну, блін, реально салончик замучений. Стеля теж є якісь плями. Да, двері, звісно, що крутилися і, блін, двері не прикручені, зараз покажу. Коротше, оця частина від цієї відгинається. Пересохша оця майже суха. Сухий обмежувач, ну оце до цього не можна теж доводити. Там проблеми з панелями, коли розбирали, коли робили крило, розбирали, виходить, цю частину салона, щоб був доступ до крила зсередини, щоб його рихтувати. І вон не дозібрали пластик, отак має бути, отак. Отак от є. Так, єдине, що в цьому автомобілі точно плюс, це оце. Дуже хороший двигун. Є у нього звичайні типові
етапи, скажімо, перевірки звичайного двигуна, немає ніяких таких особливостей, як типу вам в екобусті, в якому дуже багато проблем. Ніколи не зустрічав їх убитими. Навіть з великими пробігами вони їздять і їздять. При гарному обслуговуванні проблем в двигуні взагалі не буде. Працює він абсолютно безшумно. Я ж кажу, тут питань мінімум. От в цій частині підкапотного простору. Отут от я вже бачу, звісно, що тут все крутилось. Тайвань крило, як я і казав. Це видно по оцим пожованим кромкам. Тут одразу видно, що це не оригінал. Поганої просто якості ці деталі, поясню. І їх, як то кажуть, після покупки треба допрацьовувати напільником. А якщо без жартів, то хоча б оці кромки на деталях, от якщо ми про капоти кажемо, бо часто використовують тайванські, оці кромки повинні оброблятися герметиком. Повинні оброблятися дренажі, не дренажі, а всі оці полості доступні. Бо в дренажах накопичується вода, коли вони оці от кромки всі вигнивають. Це у тайванських капотів. Вони так неважної якості, скажімо, тому їх треба доопрацьовувати. По часті двигуна тут питань не буде, це я впевнений на 100%. Я вже бачу, що він сухенький, він не кручений, нікуди ще не лізли. Впуск не кручений, нічого ніде. Коротше, ну, ці двигуни дуже хороші. Ремонтований корпус. Це кріплення ремонтоване і вже поломане. Ми побачимо ремонтовану зам'яту полку крила. Так само фарбувалась полка. Ой-ой-ой. А що ж це таке? Вони просто взяли і пошпаклювали полку, блін, йомаю. Типа просто, виходить, вистучили, просто, виходить, зашпаклювали. Я бачу, не розшивалось, нічого не робилось. Коротше, це могли зробити нормально, але вирішили зробити ненормально. Ладно, все, я думаю, що на цьому огляд закінчений, бо якість відновлення не відповідає хоча б якомусь рівню. От начебто дивишся на автомобіля, таке враження, що йому піпець, він під танк попав або під паровоз. Хоча по факту, насправді, у автомобіля були не сильні пошкодження. Я вам зараз покажу. Оце усе пошкодження, що було по цьому автомобілі. І от тепер скажіть мені, як можна було так ублюдочно зробити цю машину? Це як треба ненавидіти свою роботу, щоб отак зробити? Ну, можливо, там за ремонт заплатили 12 копійок. Але якщо по факту побігти по самому автомобілю, то нічого страшного у нього немає. Тобто у нього з цієї сторони є ушкодження. Цей автомобіль точно ні, хоч він там коштує 16 тисяч доларів з половиною. Але після огляду цього автомобіля ми розуміємо, що там ремонт дуже неякісний, дуже поганий. І якщо цю машину будуть використовувати за призначенням, тобто робити її ра-та-та, ця шпакльовка, що там є, вона потріскається, відвалиться і буде просто горе-біда. Але як ви зрозуміли, у нас є ще інший автомобіль. І насправді, чесно кажучи, по пошкодженням він виглядає трошки більше. Але це Америка, і ми розуміємо, що пошкодження можуть бути гіршими, але ремонт може бути набагато якіснішим. І, до речі, на Car Vertical фотографій вдвічі більше, ніж на тому самому Bitfaxі. І, до речі, перед тим, як ми дивилися, обрали ці автомобілі, у нас попадались, наприклад, отакий попадався. Ми детально, якщо цікаво, запишемо оці всі ушльопки на TikTok. Ми не будемо зараз забирати вашу увагу. Якщо цікаво подивитися, який ужас був, ідіть на TikTok. О, там весело. Що стосовно цих автомобілів, ми особисто використовуємо Car Vertical і вам радимо це робити. Посилання внизу, промокод тут. Не втрачайте марно час. Ну і ми пішли дивитися наступний автомобіль. Так, от варіант номер 2. Ця машинка вже, я бачу, виглядає цікавіше. Порівняти по зазорам, що було і що тут. Тут хоча б принаймні воно виставлено, хоча б намагались виставити зазори. В цій машині так само була пригода по передній частині. Ну, тут трошки промахнулися, але все одно це набагато краще. На крилах є і 350, і 400. Я так розумію, їх просто взяли з іншого авто. Так само трошки видно, тут просадочка незначна. 170. Ну, ясно, що він міняний і фарбований. Трошки видно, як це зроблено. Вся машина в подвійному окрасі. Так, із таких самих
візуальних дефектів. Так, от є теж такі сколи на кришці тут. Незначні, в принципі, вони закриті, заізольовані, зафарбовані. І оці наліп корпуса теж фарбовані. Так, давненько машина стоїть. Запас по гальмам присутній. Диск колісний цей цілий. Лобове хук 23-го року замінений. Візуально тут теж все більш-менш нормально стоїть по зазорам. Видно помітно от сліди фарбування. Дефект по дзеркалу незначний. По оптиці, по фарам, фари цілі. Тримається, позиціонується по центру. Так, оце вже щось додаткове. У них такого там теж не просто не було, так. Просто як наліпка на двосторонній скотч. Так, і того автомобіль по кузову. Передня частина б'ється в нормальний слой, бо робили, намагалися під завод зробити. Є на тому крилі трошки шпаклівки, що в принципі не страшно. Капот є пару просадок по підготовці по лакофарбовому. А весь автомобіль, ось інший кузов фарбований в два слої. Це видно, він весь б'ється 250 плюс-мінус, тобто він перефарбовувався поверху ще раз. Підкапотний простір. Звісно, що крутилися крила, звісно, що крутився капот. Тут це ясно, полки цілі, полки оригінальні, полки в порядку. А сам лонжерон, ясне діло, що виглядає цілим. Не такий сильний удар був, просто притертість. Вон видно трошки крапочку від змазки, від зварки. Радіатори як нові, трошки забруднені знизу, забиті, але в цілому як нові. Так, тут та сама історія, сам лонжерон цілий повністю. От трошки є точка, прихопили кронштейн, от в цьому місці. Оце сам лонжерон, сама полка, теж в оригіналі, теж все ціле повністю. Зрозумів, виходить, ударчик був такий, що десь по фарі, десь по пластику, по кронштейнам пройшлось, силову не зачепило. Тут нічого не кручено, не впуск, не кришки, нічого тут ще не лазилось, не розбиралось, бо тут його і не треба лазити. От ремішок навісного я би поміняв, який вже трошки прохудився. Ну, типа під 100 тисяч вони всі плюс-мінус міняються на будь-якому автомобілі. Ідеально працює, запустилося легко, працює тихо, м'яко, ніяких там ні парів, ні димів, ніде нічого немає. Все виглядає добре. Другий автомобіль, він був дорожче майже на тисячу, ну не майже, а 17 тисяч доларів він коштував. Чесно кажучи, ця машина, вона більш доглянута, в неї не жалкували коштів на її обслуговування. Він зроблен більш якісно, ніж його перший автомобіль. Ну, забігаючи наперед, я скажу, що по правилам компанії ми ні той, ні інший не могли рекомендувати, тому що там є... Ну, у нас жорсткі умови тих автомобілів, що ми рекомендуємо. Ми дуже багато рекомендуємо, але ці точно ні. Але треба сказати, що і той, і інший автомобіль на момент зйомки він вже проданий. Цих об'яв нема. І від себе хочу сказати, що на другий особисто я звернув би увагу, тому що по технічці він ну, нормальний, він класний. Там нема зауважень до цього автомобіля, за окрема ремонту. Хоча на перший погляд, якщо подивитися, то ушкоджень на нього було набагато більше і здавалося воно гірше виглядало, ніж те, що було першим. Але все познається в порівнянні і тому треба порівнювати один і інший. Навіть якщо інший він виглядає гірше, то це на виході далеко не факт, що це дуже кончена і ублюдочна машина. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Будьте пильними, будьте уважними. Якщо не вистачає досвіду, то ви можете звернутися до нас. А у мене на сьогодні все. Всім пока. Навіть якщо ви емоційно купуєте цей автомобіль, його все одно треба перевіряти, бо вам колись його треба буде продавати. Тепер точно все.